Комунальне торнадо продовжується. У Кременчуці ремонти доріг проводяться практично у режимі нон-стоп. Щоденно головні та другорядні транспортні артерії міста приводять до ладу кілька бригад працівників дорожнього управління. Сьогодні у пекельну спеку комунальники ремонтують дорожні покриття на вулиці Івана Мазепи. Ми для початку провели очистку від сфрезованого асфальтобетонного покриття, провели підґрунтовку бітумною емульсією і на даний момент укладаємо гарячий асфальт і бетон. Для цього у нас присутня техніка, така як асфальтоукладальник. Працює одна бригада із 5 чоловік, 2 катка, гладковальцевий і на пневмоходу. Як зазначають мешканці, дорога була у жахливому стані і чекають на закінчення ремонту. Тут взагалі не було асфальту. Ями великі. Нормально стало. На період проведення ремонту рух транспорту по ділянці перекрито. Про це свідчать відповідні дорожні знаки, але не всіх водіїв це зупиняє. Незважаючи на те, що виставлені знаки, забороняючи в'їзд на дану територію, водії ними нехтують, в'їжджають на територію, де працюють робітники ШРБУ, створюють небезпечні ситуації, заїжджають на гарячий асфальт, чим дуже нам мішають. Хотілося б, щоб наші водії таки мали вічливість до чужої роботи та замічали знаки, які виставлені. По закінченню ремонту дороги по вулиці Івана Мазепи комунальники перейдуть на новий об'єкт. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.